Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужний попереджав депутатів, політиків, таких як нардеп Кашол. Покарання буде жорстке. Чоловік депутат Кашол Маргарити побив людину. Цього року наприкінці липня в комендантську годину в елітному районі Києва Новопечерські Липки чоловік народної депутатки Кашол Маргарити Віталіївни Шол Василь побив людину і після чого втік з місця події. По даному факту відкрито кримінальне провадження. Питанням залагодження цієї справи особисто займалася Маргарита Шол, при цьому використовуючи свій депутатський вплив. Нагадаємо, журналісти зафіксували народну депутатку Маргариту Шол і екс-чоловіка біля будинку, де розташована свіжо придбана квартира, оформлена на її колишнього свекра. Маргарита Шол, народна депутатка фракції «Слуга народу» з Маріуполя, отримала мандат у серпні 2019 року. За півроку до цього вона офіційно розлучилася з Василем Шолом. У пари є син, попри розлучену нардепка, залишила прізвище чоловіка. Василя Шола та двох його соратників у 2017 році затримали слідчі Нацполіції та прокуратури Донецької області за вимагання. До вересня 2018 року він перебував у СІЗО, а потім вийшов під заставу у розмірі 533 тисячі гривень. Вироку по справі у судовому реєстрі не знайти, можливо, його досі немає. Останні засідання по ній датовані 2020 роком. Після парламентських виборів Маргарита Шол жодного разу у своїх деклараціях не вказувала чоловіка, як і пов'язаного з ним майна. 16 січня 2023 цього року журналісти «Бігус.Інфо» зафіксували народну депутатку біля одного з житлових комплексів у Солом'янському районі Києва. Маргарита Шол сіла у позашляховик «Лексус» GX460 з водієм, після чого підібрала на іншому боці дороги свого колишнього чоловіка. Разом вони поїхали до НАБУ. Нагадаємо, бюро оголосило розшук нардепку 9 січня 2023 року по справі про незадекларовану орендовану квартиру вартістю 5 мільйонів гривень у 2020 році. У ЖК, біля якого журналісти помітили Маргариту Шол, розташована квартира оформлена у вересні 2021 року на батька Василя Шола. Квадратний метр у будинку коштує щонайменше 1500 доларів. Так орієнтована вартість цієї квартири 162 тисячі доларів. Крім того, 3 січня 2023 року на камери фіксації порушень на трасі Київ-Чо потрапив BMW M760 літ 2021 року. За кермом сиділа людина, схожа на колишнього чоловіка нардепки Василя Шола, а на пасажирському місці жінка схожа на Маргариту Шол. Квартира колишнього свекра, біля якої журналісти помітили Маргариту і Василя Шола, спільне пересування у Lexus, ймовірно, у БМВ можуть вказувати на те, що розлучення депутатки було фіктивним. Причинами можуть бути бажання дистанціюватися від кримінального минулого Шола, а також відсутність обов'язку декларувати майно, пов'язане з колишнім чоловіком. До речі, БМВ М760 літ зафіксована камерою контролю швидкості, придбана у листопаді 2022 і оформлена на матір Василя Шола. У 2021 році на неї також записали Toyota Land Cruiser 200. Ціни на такі стартують на вторинному ринку з 97 тисяч доларів та 62,5 тисяч доларів відповідно. Варто зазначити, що з моменту оформлення квартири свекру Маргарита Шол отримала компенсації від управління справами Верховної Ради України за оренду житла у Києві на суму 296,4 тисячі гривень. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!